Комунальне некомерційне підприємство «Смілянська міська стоматологічна поліклініка» Смілянської міської ради на даний момент працює в штатному режимі. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з 8 години ранку до 19, в суботу з 8 до 14. Ми надаємо послуги в повному обсязі абсолютно всім людям, хто до нас звертається, як громадянам міста, внутрішньопереміщеним особам, військовослужбовцям, абсолютно всім, хто до нас звертається. І діткам, і дорослим, тобто є окремо в терапевтичному відділенні ще й дитячий лікар, який однозначно надасть допомогу. В нашій Смілянській стоматологічній поліклініці є всі види по наданню невідкладної, так і запланованої стоматологічної послуги. В нас дуже розвинена дитяча стоматологія. Тут можна отримати як хірургічну, так і ортопедичну, так і терапевтичну, ортодентичне лікування. Ми видаляємо зубки, лікуємо зубки діткам, накладаємо брекети, вирівнюємо прикуси, протезуємо діток коронками. Ми обслуговуємо як місто, так і район. В теперішній час наші дітки дуже вразливі, і ми стараємося всім медичним персоналом для кожної дитини знаходити індивідуальний підхід. Тому ми дуже стараємося, наші дітки завжди нами задоволені. Ми приймаємо абсолютно всіх дітей будь-якого віку. Нікому не відмовляємо. В суботу ми працюємо з 8 до 14 години, а в неділю по дзвінку. Кожна дитина не залишиться з бідою. Для того, щоб отримати будь-яку консультацію чи навіть записатися, в нас вже існує послуга, ви можете зателефонувати на реєстратуру і записатися на будь-який час, який вам потрібно. В нашій поліклініці ми надаємо повний спектр всіх видів стоматологічних послуг по дитячому обслуговуванню. Приходьте, ми вас чекаємо. В Смілянській міській стоматполіклініці запис проводиться як через реєстратуру, тобто жива черга, так і проводиться по телефону. Номер телефону реєстратури Смілянської міської стоматполіклініки 098-608-65-15. Шановні мешканці нашого міста та гості, звертайтеся в Смілянську міську стоматполіклініку, всім буде надана якісна допомога.